Вітаємо! З вами програма «Доброго дня у Вроцлаві». В цьому випуску ви дізнаєтесь про те, як зробити профіль Zaufany та що це таке. Почуєте інформацію про зимову рекрутацію на університети Вроцлава. А також дізнаєтесь, що робити, якщо стали жертвою домашнього насилля. На кінці вас чекає цікаве інтерв'ю з українським оперним співаком Назаром Тацишиним. Не перемикайтесь! Вроцлавські виші запрошують абітурієнтів долучитися до зимової рекрутації. Всі, хто не встиг подати документи влітку, мають зараз таку можливість. Проте чи відрізняються умови вступу взимку? Кожен з університетів у Вроцлаві має свої умови вступу. Наприклад, університет Вроцлавський зимовій рекрутації пропонує абітурієнтам кілька напрямків навчання. Це математика першого ступеня та інженерія та математика другого ступеня. З детальним списком можна знайомитись на сайті вишу. Маємо загалом 350 місць на керунках. Рекрутація вже триває. Дзісяй розпочала на інженерію геологічну, натомість на математику і інформатику розпочала вже вчесні, в стичню. No i tutaj na Wydziale Matematyki i Informatyki kandydaci mogą rejestrować się do 10 lutego, natomiast na inżynierię geologiczną troszeczkę dłużej do 15 lutego. Вимагання щодо документів скрізь однакові. Найголовніше – це свідоцтво про закінчення навчання, апостиль та переклади. На університеті Вроцлавському також є можливість вступити на безкоштовну форму навчання. Для цього необхідно або мати карту поляка, або вступити по стипендіальній програмі, або ж мати сертифікат володіння польською мовою на рівні С1. Натомість на політехніці Вроцлавській місця для іноземців вже закінчились. Зараз тут відкритий набір лише для абітурієнтів з картою поляка або сталого побиту. Такий чужинець, посідаючи документ управляючий, мінавіче карту поляка, карту сталого побиту oraz інший документ, який йому дозволяє студіювати безплатно, мусить передовсім зареєструватися в системі інтернетовому, достачити пізніше до нас подання, документ управляючий, диплом студіїв першого ступеня oraz суплемент. На політехніці Вроцлавській в зимовій рекрутації доступно близько 70 спеціальностей. З їх переліком можна знайомитись на сайті вишу. Щодо економічного університету, тут цьогоріч в зимовій рекрутації відкритий лише один напрямок навчання – управління інженерії продукцією. Реєструватись можуть всі іноземці. Натомість працівники вишу попереджують – напрямок важкий. Тому вимагання від абітурієнта – рівень польської мови мінімум B2. To kierunek wyjątkowy, zarządzanie inżynieria produkcji, kierunek nieco interdyscyplinarny, poza efektami kształcenia, wiedza, umiejętności menedżerskie z zakresu zarządzania. Studenci zdobywają również wiedzę z zakresu inżynierii produkcji, inżynierii procesów. I z pełnym переліком dostępnych napręgów, umowami wstępu i dokumentami można oznajomić się na sajcie uniwersytetów. Аліна Васильченко, Ехо-24. Ще донедавна було не прийнято говорити про насилля в сім'ї. Сьогодні про нього говорять скрізь. Насилля може бути серед людей різного віку, статусу та національності. Та незважаючи на широкий розголос цієї проблеми, жертви все одно продовжують мовчати. Тож куди може звернутися особа, яка страждає від насилля в родині, якщо вона мешкає за кордоном? Перше, що треба знати, насилля – це не тільки синяки та фізичні побої. Це моральне приниження, залежність, як психічна, так і економічна. Це слова «без мене ти ніхто», «зараз я тебе вдарю, якщо не замовкнеш», «незграба» тощо. Проявами тієї перемоги є перекачання наших границь на різні способи. Неліченні się з нашими потребами, odmawiania szacunku, godności drugiej osobie, czyli właśnie wyzwiska, ciągłe pretensje, ciągłe kpiny, naśmiewanie się, ale też odbieranie na przykład uwagi, czyli choćby taka sytuacja, że ktoś
wchodzi do pokoju, a druga osoba natychmiast go opuszcza. Taką przemocą jest również przerywanie snu albo przeszkadzanie w tym śnie. Жертвами насилля можуть бути однаково як чоловіки, так і жінки, та навіть діти. Якщо людина потерпає від психічного насилля, зачасту вона й сама не розуміє, що живе з насильником. Тут вступають в чергу виправдовування, мов це просто емоції, всі так живуть, тощо. Психологи наголошують, кохання – це не клітка, у відносинах має бути легко і комфортно. Якщо людина відчуває себе подавленою, наляканою, має втомлений вигляд, це вже може свідчити про можливі емоційні проблеми. Як правило, жертви насилля настільки звикають до цього стану, що для них він є нормою. В таких випадках на допомогу можуть прийти друзі або родичі, які можуть розпізнати, що з людиною щось не так. То, що може допомогти, то є вспарcie другої особи, czyli теж otwarcie się i opowiedzenie o tym, czego doświadczam innym ludziom, co też nie jest proste, bo brakuje zaufania i towarzyszy ofiarom właśnie poczucie winy, że to jest moja wina, że ja tak się zachowuję, a z tą winą wiąże się wstyd. Dlatego opowiadanie o przemocy jest trudne i jeszcze co utrudnia jeszcze bardziej, to są takie mity związane z przekonania mówiące o tym, że to, co złego dzieje się w naszym domu, to powinno w tym domu zostać. Nie wolno tego wyciągać na światło dzienne. Więc to, kiedy ofiara chce o tym powiedzieć, to wtedy ma jeszcze większe poczucie winy, że очерня свою родину. Визнання насилля – це вже великий крок на шляху до вирішення проблеми. Наступне питання – де можна отримати допомогу? У Вроцлаві жертви насилля можуть звернутися до служби соціальної допомоги, жителі області – до районного центру допомоги в родині. Там особа отримує кваліфіковану допомогу психолога та подальшу інструкцію дій. У разі загрози життю або здоров'ю необхідно викликати поліцію. На сторінці соціальної служби можна знайти номери екстрених телефонів. Pomoc zostanie udzielona każdej osobie. Czy ona mieszka na terenie powiatu wrocławskiego, czy na terenie miasta Wrocław, ta pierwsza interwencyjna. Natomiast później, w zależności od miejsca zamieszkania osoby, będzie udzielana dalsza pomoc. My jako PCPR udzielimy tej pomocy mieszkańcom powiatu wrocławskiego, natomiast mieszkańcy miasta Wrocławia zostaną skierowani do Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej we Wrocławiu Przystrzegomskiej. Dyżuruje u nas w każdy drugi i trzeci wtorek miesiąca dyżurny punkt konsultacyjny od 16 do 17, również pod numerem telefonu tutejszego centrum, gdzie osoby mogą się zgłosić і просить о помоць. Окрім цього, людина може задзвонити до блакитної лінії за номером 800 120 002. Це цілодобова всепольська інформаційна лінія, де особа може отримати психологічну підтримку та інструкцію щодо подальших дій. Поради та підтримку можна отримати також на іноземних мовах, що понеділка англійською та що вівторка російською з 18 до 22. Небеска лінія – це інфолінія, дедикована ofiarom przemocy, na którą mogą się zgłaszać osoby, tam również otrzymają taką fachową, profesjonalną również pomoc. Жертвам насилля також важливо розуміти, вони не самі і їм завжди готові прийти на допомогу. Головне лише зробити перший крок – признати, що проблема є і не треба боятись. Іноземці в Польщі мають право отримати ту ж саму допомогу, що й поляки. Головне лише легально перебувати в країні. Аліна Васильченко, Ехо24. Назар Тацишин – це оперний співак, тенор, культурний діяч. Оперна кар'єра, скажімо так, ази самої оперної кар'єри почалася ще в самому дитинстві, бо першою піснею, якою я заспівав, була «Ава Марія» Франца Шуберта в 6 років. Отже, я вже тоді був, мені вже тоді подобалася така музика, а згодом вчився в музичному училищі, в консерваторії, і після того відразу почав таку от оперну кар'єру в різних театрах. Добре, розкажіть, будь ласка, за ваш квартет тенорів, так, коли він з'явився, і чому, власне, мешкаєте навіть не на два міста, так, а на дві країни? Я працював
на круїзному кораблі, в мене був контракт. І коли він вже завершувався, я вже не планував далі працювати на кораблі. І прийшла така ідея, щоб створити гурт саме чотирьох тенорів, бо в Україні такого гурту не було. Ми дуже швидко почали, скажімо так, свою кар'єру, свій розвиток. Буквально протягом одного тижня ми пошили костюми, записали кліп, записали спочатку аудіо, пізніше відеокліп. І вже через два тижні ми мали повноцінні гастролі в Польщі з нашим гуртом. Тобто це було дуже швидко. Вроцлав приїхали, тому що настала пандемія і було неможливо в Україні реалізувати себе культурно. Тут було на той час більше можливостей, але згодом все закрилося і була думка, щоб почати шукати себе також в інших сферах, окрім музики. Звичайно, її не залишати, бо це покликання, бо це така річ, яка, ну, в мене, наприклад, з мого дитинства я з музикою, але шукати якісь інші можливості, зокрема в Польщі, бо ми часто сюди приїжджали, я часто сюди приїжджав гастролювати, от, і побачив, що тут є можливість себе реалізувати в інших сферах, окрім музики, окрім культури. Нам запропонували, чи ви б не хотіли показати себе польській публіці по телебаченню. Ми дуже охоче погодилися. І скажу вам так, що це була велика несподіванка для нас, такої реакції, бо це був мега-успіх. Ми вийшли на сцену, почали співати свою пісню. Ми співали італійську пісню «Grande Amore». І вже буквально на, не знаю, 20-30 секунді твору люди почали вставати, почали аплодувати. До кінця такий шум був глядацьких, що, ну, що важко було почути свого напарника. І найголовніше, що в кінці також всі журі встали, і ми відразу потрапили до півфіналу. Пізнаваність, особливо перший час, там перші декілька, два роки. От, і дотепер, в принципі, якщо ми десь виступаємо, то пам'ятають, бо чотирьох тенорів, ну, це, я думаю, не багато є таких шоу, в яких би співали. We are the Це був «Голос країни». Ми там також співали, ну, не так довго ми протрималися в українському шоу, але в нас було завдання, щоб українська публіка познайомилася з нашим гуртом. Бо трошки було так сумно, коли ми практично там кожного тижня виїжджали на гастролі до Польщі або там до Угорщини. От, а в Україні то люди, ну, люди не знали нас, скажімо так. Майбутнє велике, бо окрім того, що музика залишається незмінною, в опері є можливість трансформувати саму режисуру. Дуже багато відбувається постановок оперних осучаснених, тобто вже не показується там таке 16-15 століття, а сюжет переноситься в сучасний світ. Тобто вона стає цікавішою для, скажімо так, для молоді, для тих людей, які хочуть побачити щось нове. Тобто розвиток очевидний і перспектива очевидна, тільки все залежить від обставин. Під час використання багатьох онлайн-послуг урядових порталів Польщі система просить вказати профіль Zaufany. Тож постає логічне питання, що це таке та для чого він потрібен. Профіль Zaufany є таке narzędzie elektroniczne, które umożliwia nam załatwianie wiele swoich urzędowych spraw bez konieczności wychodzenia z domu.
na pewno możemy ten profil zaufany wykorzystać w ZUS-ie, czyli załatwiając swoje sprawy ZUS-owskie. Wiele stron rządowych także oferuje załatwianie przeróżnych spraw, czy podatkowych, czy majątkowych, czy jeżeli chodzi o rejestrację lub wyrejestrowanie pojazdów, także oferuje takie możliwości. Зареєструвати профіль можна двома способами – або через банківську сторінку, або через заяву, яку треба підтвердити в одному з 20 пунктів, які будуть вказані під час реєстрації. Також профіль можна оформити на онлайн-зустрічі з працівником уренду. По-перше, можна зложити внесок онлайн, підписати його і iść do urzędu, który jest na stronie rządowej wskazany, żeby potwierdzić, że my to my. Ale można to zrobić też w sposób dużo prostszy. Po prostu logując się na swoje bankowe konto i wtedy większość banków udostępnia taką możliwość. I wtedy to już bank automatycznie i zapewniam, że bardzo szybko założy za nas taki profil zaufany. U razie trudności z rejestracją zawsze można zatelefonować na gorячą linię, numer jakiej jest na website elektronnej platformy Służby Державного Управління, gdzie właśnie i można stworzyć profil zaufany. Аліна Васильченко, Echo 24. Це були всі новини на сьогодні. В наступному випуску ви дізнаєтесь інформацію про акцію «Зміни піч». Почуєте історію створення свята Товстого Четверга. А також дізнаєтесь історію відкриття відомого закладу в Вроцлаві «Гняздо». Бажаємо вам гарних вихідних та продуктивного тижня!